Лаурит. И сегодня мы будем снимать ролик про вот этот музей. Ну что, зайдем? Конечно, зайдем. Погнали! Ми зараз знаходимося в Національному музеї Ірландії, що знаходиться в місті Дублін. Музей був заснований у 1832 році. Це було дуже давно. Він має декілька філій по всьому Дубліну, такі як музей археології та природної історії, а ще декоративного мистецтва в історії та сільського життя в графстві Мейо. Сейчас я вам покажу камень, где есть кристалл. Дивіться. Ці втички летають всі ноги. Ось такі люди. Даже есть форма дорог. Ничего себе! Ух ты! Поменьше! Ух ты! Походу я что-то нашел невероятное, и она была дуже хижей. У Національному музеї природної історії Ірландії є галерея тваринок. Місцеві мешканці називають цей музей дуже ніжно мертвим музеєм. І він майже не змінився за понад 150 років після свого відкриття. Вперше в такому вигляді музей був представлений публіці у 1857 році. І відкритий по сей день. Мишка. Вона вбила втичку. Давайте посмотрим на лайк. Цей зоологічний музей охоплює видатні зразки дикої природи Ірландії, деякі з яких можна побачити сьогодні, а інші давно вже вимерли. Вхід в музей є безкоштовним. Сейчас посмотрим, что это. Ой.
Даже есть вон такой. Знаете, что я там заметил? Я ведь... Вы знаете, что это такое? Это зубы гиены. Дивите, зубы разных хохлов. Ух ты, мешает! Дивите, такие зайчики. Шерсть. Видите, мышка. Это наш кричит короче пах. Он шел на них прям кораллы. Вот
Череп. Череп птица. Батман. Летучая мышь – это Батман называется. Это что? Трусики Батмана? Трусики Батмана. Это кто? Мышка. Этот ролик. Если понравился, ставьте лайк. Ну, на сегодня мы будем заканчивать. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!